Змістимося із південного напрямку. Не думайте, що там на інших напрямках нема що говорити. Ні, я просто не маю реальної інформації більшої для того, щоб вам розповісти. А якусь чухню говорити вам в ефірі. Ну просто з поваги до кожного свого глядача не хочу е, у Мар'їнці. Е, це східний фронт. Хоча формально це ще Таврійський, у Мар'їнці Кілька днів тому було зафіксовано ось таке просування російських сил, принаймні їх його це просування ге, геолокували і візуалізували на карті аналітики State, Проте так само тут можна зрозуміти, що насправді то просувань по Мар'їнці сильно і не може бути. Попри те, що там було зафіксовано російський танк, які просувався у центральній частині міста. Але ці всі танки, які там десь заходять в центральну частину Мар'їнки, знищують наші захисники от конкретно показує вам знищення танку у центральній сцені міста, яке з'явилося відео яке з'явилося вчора. А знято воно було, якщо не помиляюся 3 вересня. Ось ця точка. Геолокація з синеньким кольором визначена в одному із знищених кварталів Марінки, де рухався російський танк. І що з ним сталося? Ваша увага на екран. Дрони Пегасу від компанії Ескадрон. Дрон влучає в танк і, до речі, влучає дуже справді болісно для нього, екіпаж покидає, танк вже. Не дієздатний, не боєздатний. Ось це те, що відбувається із технікою окупантів у Мар'їнці. Тут такий собі цухцванг по просуванню. Змістимося на північ з купінським і Лиманським напрямком новин немає. Окрім того, що окупанти абсолютно відповідально заявляю, абсолютно ніякого успіху тут не мають. Більш того, ситуація в них була і зараз наразі є такою доволі. Ну, на нинішній час уже не є перевагою для окупантів, але була в районі Кримінського лісу, де за останній час теж були геолоковані ось такі просування окупантів. Ви можете побачити в цій зоні. Але в той момент, коли там була критична ситуація, була перенаправлена. Героїчна наша бригада, полк АЗОВ, бригада Азов національної гвардії України. Це вже не таємниця. Давним давно це вже не є таємницею. З місяць назад це передислокування підрозділів сталося. Про це повідомили офіційні представники національної гвардії. Ну і ось зараз Азов уже починає ділитися кадрами своєї активної роботи. Учора я показував фото. Вчора показував і відео роботи АЗОВу, Ну а зараз уже на офіційних сторінках у соцмережах Азову почали з'являтися ось такі відео із безпосередньо штурмовиками, які. Відновлюють втрачені позиції, які відганяють окупантів не лише за, за рахунок своєї професійності е, і свого завзяття. Але я думаю, що і так само за рахунок того, що ну направду Азов, це те, що може нажахати окупантів. Працює штаб, працює Редіс, і ви його бачите командир. Бригади Азов, полковник Прокопенко. Він працює на так само, азо на Лиманському напрямку власне підполковник Прокопенко. Якщо не помиляюся, якщо я помилився, все ж таки мене вибрати друзі у коментарях. Командир бригади національної гвардії Денис Прокопенко. Ось він тут сидить. Редіс коригує бої, які ведуть його підлеглі в Кремінському лісі. Ось в цій ділянці фронту, де у нас зараз, ну відверто кажучи, непроста ситуація, але вона поступово починає вирівнюватись. Поступово вона починає покращуватись. Для чого потрібно було сюди вводити Азов? Насамперед, в силу того, що ось ці просування по такій лінії окупантів створюють загрозу лівофлангову для білогорівки. А білогорівку втрачати просто не можна, тому що цей виступ цей плацдарм є критично важливим для майбутнього просування українських захисників далі в глибоку території Луган. Змістимося ще південніше на Бахмутську ділянку фронту, де побратими Азова, так само ветерани Азова з 3 штурмової бригади, та не лише вони, 5-та штурмова бригада, 80-та десантно-штурмова бригада, інші мотопіхотні підрозділи. Все ще залишається зведена тактична група Адам. Хоча вона теж була передислокована частково, бодай в кримінській в Кримську агломерацію і в район лісу тримати там оборону. Але вони продовжують продовжують тут бої 28-ма е, окрема механізована бригада з Одещини. Вони тут наступають. Вони тут водночас і тримають оборону, тому що окупанти я вже це неодноразово розповідав. Е, залучили чимало своїх резервів на Бахмутський напрямок. От Максим Жорін, замкомандира Третьої штурмової нещодавно мені розповідав в інтерв'ю, е, що насправді то на цьому оперативно стратегічному напрямку Бахмут. Окупанти використали зараз в боях за Бахмут і за його околиці абсолютно всі резерви. Це не означає, що в принципі взагалі резервів окупантів вже більше не існує, і немає, але конкретно по бахмутському напрямку всі резерви зараз застосовані у боях. А, відтак, що відбувається з цими резервами, це знову ж таки апеляція до тих скептиків, котрі говорять, що занадто мало ми бачимо знищення ураження ворожої артилерії на відміну від тих цифр, які спостерігаємо у зведенні генерального. Табо. Отож, насолоджуйтеся. Перше зображення, перше відео в Мироніці зняти неподалік Світлодарська. Ось тут далеченько від фронту насправді 22 два кілометри е з лишком по прямій. Відбувається ось таке ураження ворожого складу е військового спорядження окупантів біля цього селища міського типу. Миронівський, про це повідомили причому офіційно. Е представники страткому, тобто е управління комунікацій е збройних сил України. Е ну і ви бачите, що Хаймарство до дотягнувся. це не дивина, що тут дотягнувся, е, дивина. Скоріше те, що дуже спокійно і комфортно себе там почувають наші безпілотні літальні апарати, які при цьому е, здатні вочевидь, так само успішно долати засоби радіоелектронної боротьби противника, яких я переконаний на бахмутському напрямку було є. Е, е, ну от чи буде чи мало це під великим питанням. Е, тепер епізод номер два. Кодема, улюблена Кодема, де так само пролітає окупантів, я повсякчас повторював, друзі, що Клинове, Зайцеве, Кодема тут будуть працювати наші захисники, і так воно і стається. Отже, перше е, ураження, яке я вам показую, ураження російської гаубиці північніше села. Кодема Донецької області, от е, ця гаубиця власне відпрацювала якась причіпна гаубиця тут. Е, це скоріше за все, це може бути Д-30, може бути Мста е, Б. Е, ну тут важко сказати. Можливо, справді Д-30, тому що саме е, такого типу гаубиця тут частенько застосовується на цій ділянці фронту. Отже, видно, що вона відпрацювала, видно її позицію, і відтак е, безпілотник коригує вогонь артилерії. Так само е, Хаймарсом відпрацьовують по цих рубежах до речі, зверніть увагу, що Хаймарси стали влучнішими тут не лише по самій одним пострілом, не лише по самій гаубиці стріляє Хаймарс, але так само вражає вантажівки, з які возять сюди боєкомплект, які можливо возять безпосередньо окупантів та екіпаж обслуговування цієї гаубиці. Хаймарс прямісінько між ними десь прилітає і відтак знищує цю гаубицю в районі населеного пункту. Кодема, в Зайцевому минулої доби нічого не було, ну, принаймні не було опубліковано, а щось так точно було. Ну, а ось Клинове, це ще один е, пункт, де таке е, справді, велике зосередження російської артилерії відбувається. Так, тут було уражено російську бм 21 – активну систему залпового вогню. Е, це південний все відтинок Бахмутського фронту, південний південно східний напрямок. тут величезні просто такі кількості. Насправді величезній кількості утилізовується російська артилерія. Ну і звісно, там принагідно машини бронетехніки. Не так багато, тому що бронетехніка вже зараз великою великою проблемою є для окупантів по всій лінії фронту. Ну а от арта, якщо ми говоримо наприклад, про купінсько-лиманський напрямок, самохідна артилерія в них все ще в доволі такі великі кількості чого не скажеш між іншим про південний напрямок фронту? Там за різними повідомленнями не так уже багато росіян-артилерійських е, орудій. Е, ну хочеться побажати нашим бійцям, щоб цих артилерійських орудій в окупантів ставало все менше, тому що направду вони несуть дуже багато біди для наших захисників. І Я от буквально учора говорив про те, що найбільші втрати у нас на жаль є безконтактними, тобто не внаслідок стрілецьких боїв. Хоча неважливо, як я так сказав. На жаль, знаєте, що, начебто, є різниця між тим, чи в стрілецьких боях ми втрачаємо наших найкращих синів та дочок, чи це відбувається внаслідок ураження артилерії. Ні, я не це маю на увазі. Я хочу сказати, що безконтактні бої зараз складають найбільшу загрозу це артилерія, це FPV-дрони і це авіація. Ну, бодай з артилерією є можливості вирішувати ось так завдання, як вони вирішуються.